Дорогі брати і сестри, дорога церква, вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і вітаю вас цими словами великої радості для всіх дітей Божих особливо. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Перед молитвою ми читаємо Слово Боже, котре записане Євангелія від Луки, 2 розділ з 1 вірша. «І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Христос Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, і у людях добра воля». Амінь. Помолимося. Наш добрий, вічний, милосердний Господь, Отець наш Небесний, Отець любви і милосердя, схиляємося перед Твоїм святим лицем, поклоняємося Тобі, і перш за все ми дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас, так полюбив, що Ти не пожалів послати свого улюбленого сина, котрий все творив, і нічого не було створено без нього. Настав час, коли він умалив себе і прийшов на цю землю для того, щоб народитись там в бідних, убогих яслях, зростати і потім, ставши цим святим непорочним агнцем, взяв на себе наші гріхи і наше беззаконня і возніс їх на дерево Христа. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твоє народження. Ми дякуємо Тобі, що в Тобі ми маємо радість спасіння, ми маємо оправдання, ми маємо примирення з Отцем Небесним, ми маємо цю благословенну і радісну вічність, котра захована в Тобі. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми можемо радуватись із сонмом спасенних, із ангелами, котрі свого часу звіщали про Твоє народження. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за даровану можливість сьогодні по милості Твоїй бути в домі Твоєму і разом з нашими дітьми, онуками, правнуками поклонятись Тобі і прославляти Твоє святе і чудне ім'я. Ми просимо, Господь, щоб Ти благословив це служіння для слави імені Твого святого. Ми просимо, Господь, щоб Ти благословив народ Твій і в ці святкові дні, де забороняють
збиратись і прославляти Твоє ім'я. Утіш, Господи, Духом Твоїм Святим через Твоє Святе Слово. Допоможи нам, Господі, дорого цінити цю можливість, котру ми маємо сьогодні перед лицем Твоїм. Нехай буде возвеличене і прославлене Твоє святе і чудне ім'я, тому що Ти, тільки Ти один, достоїн від нас слави, честі, хвали і поклоніння, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми також хочемо привітати всю церкву з цим радісним святом народження нашого Господа. І як всі ви вже чули в молитві і в першому слові, народження було з Ісуса Христа з одною ціллю, щоб померти і постраждати за гріхи людства, за наші гріхи. І тому ми вітаємо вас всіх з цим святом. Христос народився! Христос воскрес! Амінь! Якби Христос не воскрес, то й ми не воскресли б. Давайте ми разом заспіваємо. Прийдіть всі вірні з радісним хвалінням. That they were lost. They came to Jerusalem. They asked for directions. They were given directions to go to Bethlehem. When they saw the star, they were overjoyed beyond measure. Entering the house, they saw the child with Mary, his mother, and falling to their knees, they worshiped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts, gold, frankincense, and myrrh. So they did three things. And I want you to remember these things. Very important. They were overjoyed, number one. Second, they worshiped. And the third is they opened their treasures. I would like to unpack that a little bit. You see, according to the scripture, we are to be overjoyed on a daily basis. Romans chapter 5, verse 2, it tells us that we are to rejoice in the grace that God has given us through Jesus Christ. Not only today, not only tomorrow, but every single day we are to rejoice.
And if we are seeking Jesus, we will, on a daily basis, be joyful. We will rejoice in the grace that God has given us. The promise, the forgiveness of sins, the everlasting life, the biggest treasure that God could give. Second is worship. We know that if wise men were from the East, we know how they would worship. And what's interesting, the person who is worshiping was considering himself coming to a person who's bigger, and when they would worship, they would say, I am of a less person than you. So imagine wise men coming to Jesus as a child and saying, we are wise. We have done lots of studying. We came prepared. But you know what? You are more important than us. And you know what? How they would worship? They would bow down, get on their knees. They would put their hands like this, and they would touch the ground with their forehead. And that was the sign of worship. And that was not only just the gesture of worship. It was saying, we will obey you. Wise men came and they worshiped and said, we will obey you. That was the gesture. God wants us to be obedient to him as well. Not only to overjoy in the grace, but he wants us to have obedience on a daily basis. And the third, I thought that was very interesting. They opened their treasures. So before you can give something to someone, right? A gift, right? Usually gifts are in the box, right? And before you can open the gift, before you can give the gift, you have to open the box. And they had to open the box and take out their treasure. You know what's interesting? In the scripture, it tells us that, for instance, as an example, but many passages in Proverbs chapter 4, verse 23, it says, guard your heart above all else, for it is the source of life. You know what? We also have treasures in our life. And the biggest treasure that we have is actually our heart, our mind. And our mind is something that also needs to be open to God. There are some people who say, you know what? I want nothing to do with Jesus. I want nothing to do with God. I'll just live my life all to myself. But God says, you know what? Wise men, they came and they opened their treasures. You are to open your mind to God as well on a daily basis through scripture, through what he tells you. Don't be stubborn. Open and be willing to listen to what he has to tell you. So, just to rephrase it, just to help us remember, is number one, be glad in not what you have, but in who you have, and that's Christ. Number two, don't worship what's made, worship the Maker. And we know that Jesus is the one who created the entire universe. That's according to the scripture. And the last, do not close, but open your mind to God. And may God help us do this today. Ми бачимо, знаємо, як мудреці, вони прийшли, і вони зробили три речі. Вони прийшли, і вони мали радість. Це номер один. Друге, вони worshiped, поклонилися Христу. І третє, вони відкрили свої, так як коробочки, і вони дали подарунки. І якщо ми дивимося, в нашому житті ми повинні бути радісні, радісні в благодаті, яка нам дана Христом. Друге, що нам потрібно поклонятися кожен день. І коли ми поклоняємося, ми говоримо, Господь, ти більше, ніж я. І я буду тобі служити, я буду тебе слухати. І третє, щоб слухати, нам потрібно відкрити наш розум для Його Слова, не мати наше життя
кожен день запаковано працями, роботами, чимсь іншим, але готовим бути відкритим йому. Нехай Господь допоможе нам цьому, нехай Господь допоможе нам слухати і виконувати, і нехай Його ім'я буде прославлене. Амінь. Помолимося. Father, I am grateful for what you have given, your best to us human beings. Father, I thank you for your goodness and grace that we have through Jesus Christ. Lord, and may our hearts be overjoyed on a daily basis. Lord, nothing can compare with what you have given to us. And I thank you, Jesus, that you came at a time in history in order to do something great, in order to overcome the darkness, overcome all the powers of the darkness, and to give us life. Life in obedience to you, Jesus. And I thank you. I'm grateful. And may the church lift up the voice today. And Lord, I pray that you hear our prayers, songs, everything from the bottom of our hearts. And may the life that you have given to us be pleasing to you. We thank you. Bless everyone who will participate today. May everything be to your glory. In Jesus' name, amen. Ми запрошуємо наших діток на сюди наперед. Вони виходять, будуть разом з нами співати. Першу пісню, яку ми заспіваємо всі разом з ними, це «Небо і земля», наша улюблена різдвяна колядка, яку ми всі знаємо. Небо і земля нині торжествують. Будь ласка, ми стоячи співаємо. Я запрошу всіх встати. Отцівське слово зодялося в тіло. Земні темряві сонце засвітило. Христос родився, Господь злотився, Христос родився, Христос родився, ангели спішають, ангели спішають, слава чудо повідають. Три володарі,
Можете сідати, будь ласка, всі. Ми ще заспіваємо другу пісню разом з дітками. It's Christmas.
і пізнайте істину. А істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будемо лиш у Христі, а Христос. То є та істина, що пізнали ми. Я не знаю ще всього, що можна знати, скільки знань на світі є. Я буду вчитись, вчитись кожного часу, закони наук теорем. Але є те, про що я точно знаю, дуже добрий дитячий хліб. Я істину, істину маю, що Христос відкупити мій. З того часу він на мене народився воістину. Живи воістину, попізнав я істину. До сьогодні моє різдво то Христос, моє різдво то любов, моє різдво то Месія, а не святи. Моє різдво то життя, моє різдво від Отця, моє різдво його. Просто далі виру Христу. З того часу він на мене народився воістину. Живи воістину, попізнав я істину. До сьогодні моє різдво то Христос, моє різдво то любов, моє різдво то Месія. Будем лиш у Христі, а Христос. То є та істина, що пізнали ми. І пізнайте істину. Please join us as we share the Christmas story. Now the birth of Jesus Christ was as follows. When his mother Mary had been betrothed to Joseph, before they came together, she was found to be with child by the Holy Spirit. Joseph, her husband, being a righteous man and not wanting to disgrace her, planned to send her away secretly. But when he had considered this, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the child who has been conceived in her is of the Holy Spirit.
She will bear a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his sinners. Then Joseph awoke from his sleep and did as the angel of the Lord commanded him. Now in those days, a decree went out from Caesar Augustus that a census be taken of all the inhabited earth. Joseph also went up from Galilee to the city of Nazareth, to Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and the family of David, in order to register along with Mary, who was engaged to him and was with child. While they were there, Mary gave birth to her firstborn son. She wrapped him in swaddling cloths and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were shepherds out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. And an angel of the Lord suddenly stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said, "Do not be afraid, for behold, I bring you good news of great joy, which will be for all the people. For today in the city of David, there has been born for you a Savior, who is Christ the Lord. This will be a sign for you. You will find a baby wrapped in swaddling cloths and lying in a manger." And suddenly there appeared with the angel a multitude of heavenly hosts, praising God and saying, "Glory to God in the highest, and on earth peace among men with whom he is pleased." When the angel had gone away from them into heaven, the shepherds began saying to one another, "Let's go straight to Bethlehem. Let us see this thing that has happened, which the Lord has made known to us." "Where does hurry?" So they came in a hurry and found their way to Mary and Joseph and the baby as he lay in the manger. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod, the king, Magi from the east arrived in Jerusalem saying, "Where is he who has been born king of the Jews? For we saw his star, the east, come to worship him." When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. Secretly, he called the Magi and sent them to Bethlehem. After hearing the king, they went on their way, and the star, which they had seen in the east, went on before them until it came and stood over the place where the child was. When they saw the star, they rejoiced exceedingly with great joy. After coming into the house, they saw the child with Mary, his mother, and they fell to the ground and worshipped him. Then, opening their gifts, they presented to him gifts of gold, frankincense, and myrrh. The wise men were watching and praying for heavenly signs of his birth. Followed the starlight through long days and darkness.
Слава Богу, брати і сестри! Я хочу привітати вас із таким радісним вітанням. Христос народився! Дуже гарно і благословено бути разом зібрані з вами і разом в цій церкві. Дуже вдячний Богові за те, що ми можемо мати час і маємо можливість, і маємо здоров'я зібратися разом, прославляти Господнє ім'я, співати пісні, грати, розказувати. Все на славу Господу. Ви знаєте, ця пора року, вона є дуже особлива для всіх, я знаю. Знаєте, деякі люди, якщо не питаються, який цей найулюбішний типу holiday чи праздник. Деякі свято, деякі говорять Різдво, деякі говорять свято жнив чи Thanksgiving, деякі говорять Пасха. Але в цю пору року у кожній сім'ї є якісь традиції. Сім'ї проводять час разом, прикрашають домівки свої, прикрашають ялинки, обмінюються подарунками. Деякі навіть із нас, може, їздять по різних районам, шукаємо вогні прикрасені, щоб подивитися. Ми відвідуємо рідних та друзів. І часом у церквах дуже багато раз ставлять красиві вистави. Я знаю, що є
церква в Лос-Анджелесі, одна велика, яка зробила, ще інші. Є дуже багато є вистав, які туди вкладаються дуже багато і коштів, і часу, і готувань. І в цих виставах є всі різдвяні персонажі, які мають якусь яскраву та незабутню роль. Якщо я спитаю вас, брати і сестри, одну особу чи людину в історії Різдва, не считаючи Ісуса Христа, яка нам завжди приходить, коли ми згадуємо Різдво, хто це буде? Я думаю, що Марія, так? Про неї найбільше говориться, ніж про всіх інших людей, я так думаю. Ми завжди згадуємо про Марію за те, що вона була благословена Богом, за те, що вона родила Ісуса Христа. І так, я думаю, що вона в теперішньому часі вона як найбільша особа в цій історії. Вона була вибрана Богом бути матір'ю Ісуса, Спасителя світу. І ми читаємо в Луки, що вона приносить прекрасну подяку Богу, де вона говорить такі слова: «Величає душа моя Господа, і радіє мій Духу Божий, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блажену вважатимуть». І так і є. Ще є різні особи також в цій історії. Є ангели, які постійно з'являються в цій історії до Марії, до Йосипа в сні, до пастухів. І ці ангели, кажучи в Луки 2 розділі 14 вірші, говорять такі слова: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Є і також і мудреці, які шукають Його, і мають також свої слова. І навіть прості пастухи, які були самими першими євангелистами, брати і сестри, якщо ми так подивимося. Усі вони, всі ці особи, Марія, ангели, мудреці і пастухи, мають словесні частини в цій гарній історії. Але в цій історії є одна людина, яку я ще не говорив. Людина, яка грає величезну роль. Людина, від якої залежало саме існування цієї події. Ця людина є забутий чоловік Різдва. Оце такий, брати і сестри. Йосип. Фраза «забутий чоловік» – це не є перебільшенням. Якщо ми побачимо в Біблії, подивимось, то про нього сказано дуже мало. Про нього говориться дуже мало проповідей взагалі. І якщо ми більше заглянемо у Слово Боже, то побачимо, що там немає жодного слова від Йосипа. Матфія і Лука – це єдині євангелисти, які прямо про нього говорять. Іван згадує його лише тим, що Ісус був сином Йосипа. А євангелист Марк зовсім про нього не говорить. Більше і всіх євангелистів говорять про Йосипа Матвій. І якщо ми подивимось на історію Різдва, то ми бачимо, що ім'я Йосипа говориться 7 разів. А Марії тільки 3. І отже, якщо ми дивимось, то якось Матвій нечайно, може, описав і зробив Йосипа як одним із головних героїв його опису. Перед тим, коли ми зараз прочитаємо оце місце, деяке діти також його так гарно сказали, я хочу коротко назвати те, що ми знаємо про Йосипа. Він був сином Яківа, як ми знаємо на початку Матвія, і він походить із царського роду Давида. Його рідне місто було Вифлеєм, але він жив у Назареті. Це означає, що Йосип і Марія повинні були подолати близько 95 миль, щоб зареєструватися для перепису. Довга дорога.
Ми знаємо, що його професія це була бути столяром. Він був бідною людиною, не був багатою людиною. Ми це знаємо із-за того, що коли він і Марія представили Ісуса в храмі, то вони принесли горлиці в жертву. Якщо ми подивимось в історію, то ми бачимо, що євреї приносили горлиці в жертву, коли вони не могли собі дозволити купити ягня. І останнє ми знаємо, що він був релігійною людиною і побожним послідовником закону. Ось факти Йосипа. Людина, яка Бог вибрав бути земним батьком Ісуса Христа. Давайте ми відкриємо наші Біблії до Євангелія від Матфія, перший розділ, і прочитаємо 16, 18 і по 25 вірші. Я хочу зачепнути 16 вірш за того, що тут говоряться такі слова. А Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. І 18 вірш далі. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний, і не бачивши, і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, і ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ім'я Імануїл, що в перекладі є з нами Бог. І як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому ім'я Ісус. У 18-му вірші, це початок цієї історії, ми бачимо, що Йосип був заручений із Марією. Знаєте, в той час єврейський народ заручені були трошки інші, ніж вони є сьогодні. У той час чоловік і жінка були заручені приблизно рік, але рідко бачились. І цей період часу використовувався для перевірки відданості та вірності. І отже, ми бачимо цей факт. Вони є заручені. Йосип там підробляє десь, готується до весілля. Ми знаємо, що Марія також готується до цього дня. Але у 19-му вірші ми бачимо дуже різкий поворот. Йосип дізнається, що Марія вагітна. Знаєте, коли я був малий, я завжди чув історію Різдва, всі ці нюанси мені не завжди приходило в голову, бо я про це не думав. Знаєте, я думав про Ісуса Христа, як Він родився, про пастухів. Я ніколи про це не задумувався, брати і сестри. Але я хочу, щоб ми в цей момент саме за цим задумались. Вони були заручені, і в цей момент Марія стає вагітною. Якщо ми подивимось повторення закону, 22 розділ і приблизно 20 вірш, то ми бачимо, що якщо жінку знайшли вагітною під час заручень, то її оголошували невірною
І таким чином закон давав наказ, щоб її побити камнями. Це не те, як в теперішній час БТСЛСД, хтось завагітняв, ну, сключили з церкви і так далі. Ну, вони можуть жити, ці люди, так? Їх суспільство не карає. А в ті часи єврейський закон примушував, щоб цю жінку побити камнями. І отже, уявіть собі цю картину. Йосип, готуючись до весілля, хотів вийти заміж на таку гарну молоду дівчину. І дізнається, що вона вагітна, брати і сестри. Поставте себе в його місце. В модерний час. Якщо ви наречені, ви заручені до нареченої, жете весілля, і ваша наречена завагітніла. Ви що думали в той момент, брати і сестри? Ми б думали те саме, що Йосип думав в той момент. Він не знав, що робити. Як вона могла це зробити? Як вона не могла дотриматись вірності мені? Як так може бути? Вона згрішила передо мною і згрішила перед Богом. І я думаю, брати і сестри, також її батьки таке саме думали. І, може, рідні її близькі думали таке про неї. І Йосип, маючи всі ці думки в своїй голові, сидить і думає. Чи повинен він публічно розповісти про це, присоромити її, можливо, перекаючи її на побиття камнями? І якщо вона сказала людям, що це Бог сказав, що це Дух Святий влинув в неї і зробив її вагітньою, так, то її ще можуть побити камнями за богохульство. Ми не знаємо, чи вона сказала, чи ні, але факт є. Але ми чуємо рішення Йосипа. Він вирішує тихо відпустити її, щоб позбавити її публічного приниження. Брати і сестри, ми в цьому моменті і в його ситуації могли б це зробити? Йосип із-за своєї любові до Марії, будучи праведним чоловіком, проявляє милість. Він був готовий тайно її відпустити, позбавити її публічного приниження. Перед будь-яким поясненням, до нього ангел ще не з'явився, Йосип вибирає милосердя, без злоби і жодного вибуху. Незважаючи на те, що друзі та рідні думають про Марію, він вибирає праведне милосердя. Потім ми читаємо далі. Прийнявши рішення, він його не виконує. Він мав усі законні та моральні права розлучитися з Марією, але він просто не міг це зробити. Як сказав один письменник, була коротка, але трагічна боротьба між його законною совістю та його любов'ю. Він вагався, чекав і думав. Але у 20-му вірші ми тільки що прочитали наступне. Коли ж він це подумав, заснув, і ось з'явився йому ангел, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, поспасе він людей своїх від їхніх гріхів. Тут ангел пояснює коротко і ясно ту інформацію, що Йосипу потрібно. Ми тут не читаємо, що ангел довге речення чи довгу прозу розказує Йосипу: так, слухай, ти вибраний, бо так і так, ти вибраний із-за цих причин. Марія по-справді вагітня від Духа Святого, і починає йому об'ясняти різні докази і так далі. Ні.
Ангел йому говорить коротко і ясно. І це все, що Йосипу потрібно, щоб робити акт далі. Що він робить далі? Ми читаємо. У 24-му і 25-му вірші. Ці вірші розкривають найкращі якості Йосипа. Коли Йосип прокидається, він зробив те, що наказав йому ангел Господній. Ми не бачимо тут ніяких вагань, і він чітко розумів, чого від нього очікує Бог. І був готовий підкоритися йому. Він взяв Марію додому, як свою дружину, але він її не знав, поки вона не родила сина, і дав йому ім'я Ісус. Кожен його крок тут свідчить про дуже добрі і хороші якості його характеру. Той факт, що він швидко одружився із нею, він порушив усі єврейські звичаї. Але він захистив репутацію Марії. Вона була вагітна, він не був батьком цієї дитини, але все одно одружився на ній. Зберігаючи її дівою до народження Ісуса Христа, він захистив чудо зачаття Ісуса від Святого Духа від наклепів диявола. І останнє, давши дитині ім'я, він скористався переготовою батька і таким чином офіційно взяв його в свою сім'ю, як свого законного сина. І ось на цьому кінчається цей розділ. Але історія Йосипа не кінчається ще. Вона продовжується в другій половині Матвія. Другий розділ і 13-й вірш ми читаємо такі слова. Як вони ж відійшли, мудреці, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зостався, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерті Іродові, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає, із Єгипту покликав я сина свого. І потім 19-й вірш. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті у сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав душу дитини». І він узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А потім у сні, остережений, відійшов до країв Галилейських. А прибувши, оселився він у місті на ім'я Назарет, що збулося пророками сказане, що він, Назарянин, буде званий. Останній етап Йосипової ролі в цій історії ми бачимо так. Йосип закінчив свій акт, так? Йому Бог дав повеління: візьми Марію, іди з нею, приймай цього сина народженого від Духа Святого, дай йому ім'я Ісус. Йосип це виконав. І ми думаємо, що на цій історії все. Добре, Господи, я виконав те, що ти хочеш від мене. Добре. Все, тепер мені можна займатися своїм майстерством. Я можу бути столяром, я можу мати своїх дітей і так далі. Але бачимо, що йому Бог говорить: втікай в Єгипет. І тут ми бачимо, що знов, так само, як в перший раз, Йосип слухається повеління Божого. Він залишає позаду відому роботу столяра, свій бізнес, залишає, може, близьких, родичів і друзів, щоб послухатись Бога і піти до Єгипту.
Він знову і знову робив так, як йому наказав Бог. І потім читаємо з 19-го вірша, що знову йому появляється ангел сну і говорить йому: добре, Ірод помер, можеш вертатися назад в Ізраїль. І Йосип думає: ну добре, нарешті я вернусь назад в Юдею, буду знов жити там і буду там вирощувати свою сім'ю разом із моїми рідними. І тут ми бачимо, що знов йому приходить сон, який застережує його, щоб він не йшов в Юдею, але йшов в Назарет. І знов Йосип слухається повеління Божого і знову йде туди, куди Бог йому говорить йти. І там ми вже читаємо, що він поселився, розкриває свою майстерню, можна сказати, і вирощує там сім'ю. Брати і сестри, я хочу на сьогодні, щоб ми зрозуміли. Життя Йосипа зображує людину віри, яка бореться зі своїми сумнівами, потім переконана повірити в те, що сказав Бог, і зрештою діє відповідно до його переконань. Життя Йосипа дає нам три характеристики, з яких ми повинні брати приклад. Перше – це праведність і милосердя. Коли він знав, що Марія вагітна, він мав повне право підняти все село чи все місто, поставити її на публічне обсміювання, можна сказати так, і в той момент розвестися з нею, і навіть в той момент її могли побити камнями. Він це не робить. Хоча він мав право це робити по закону. Він це не робить. Він проявляє милосердя через свою праведність. Другий пункт, чи друга характеристика – це готова покірність. Після цього ми бачимо, що ангел йому являється сні, говорить йому пару слів, і Йосип зразу встає, зразу бере Марію як свою жінку і зразу виконує Боже повеління, брати і сестри. І наступне, останнє, що ми бачимо, остання характеристика – це наполегливість. Це не то, що Йосип просто покірний Богу в один момент. Ми бачимо, що він проявляє цю покірність постійно. Кожен раз, коли до нього приходить повеління від Бога, він кожен раз без питань, без задумувань іде і виконує Божу волю. Брати і сестри, я хочу, щоб ми взяли це собі на увагу. Під час періоду цього святкування Божого дару нам, грішникам, які були перечені на смерть, на вічне страждання. Але він дав нам цей дар свого Сина Ісуса Христа. Я надіюсь, щоб ми взяли із собою уроки згідно цієї історії, які ми засвоїли від простого столяра, якому було надано найбільше благословіння і честь бути названим земним батьком Сина Божого. Я хочу, брати і сестри, щоб ми запитали себе питання. Чи живу я праведним життям? Чи ставлюсь я до інших з добротою, милосердям і прощенням, навіть якщо я думаю, що зі мною погано поводились? Чи я беззаперечно виконую Божі заповіді? Чи я роблю це постійно? Якщо наша відповідь на деяких цих питань не завжди, то я закликаю нас разом брати і сестри зараз у молитві попросити Господа допомоги в цьому.
Дивлячись на життя Йосифа, як він виконував це, як він був побожним чоловіком, щоб ми брали собі це як приклад і посилив Бога, щоб він нам допоміг зростати духовно, зростати в нашому фізичному, моральному характері, і щоб ми були кожним днем більше похожі на ту людину, яку хоче Бог, щоб ми були похожі, Ісуса Христа. Помолимось про це. Амінь. Господи, ми приходимо до Тебе сьогодні з подякою за цей дар спасіння, який ти нам дав, Господи. За оце маленьке дитя, яке народилося, Господи, в яслях, яке, Господи, було як те ягня, приречене, Господи, на смерть, на всі гріхи світу, Господи. І завдяки цього смерті, Господи, цієї смерті, ми маємо дар спасіння, Господи. Ми є спасені від пекла. Я тобі дякую за це, Господи. Я тобі дякую за Твоє Слово Святе, яке Ти нам даєш, що ми можемо, Господи, його читати. Читати, Господи, всі ці розписи того народження. І ми, Господи, можемо обрати собі в пользу історії, описи тих людей, які були вибрані Тобою, Господи. Я хочу, щоб Ти, Господи, допоміг нам сьогодні, щоб так само, як Йосип, ми виявляли, Господи, оці характеристики праведності, милосердя, покинності, наполегливості, Господи, щоб ми служили Тобі усіми нашими силами, щоб ми, Господи, виконували Твою волю в будь-який момент, незважаючи, Господи, що за нас думають рідні, друзі, співробітники, сусіди, суспільство, щоб ми, Господи, завжди тримали всю увагу на Тебе, щоб Ти, Господи, був завжди прославлений у нашому житті. Я прошу благословення на достаток цього служіння, Господи, щоб це, Господи, що буде звучати, було на Твою славу. Я молюсь ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Христос народився. Слава Богу. Did you know? Oh, Mary,
Стар!
як мудрецям зоря світила, і вказала шлях їм до Христа. У цей день різдва любов'ю і миром, хай засвітяться людські серця. Я думаю, що сьогодні ми вже багато що почули, брати і сестри, і побачили теж. Слава Богу. Слава Богу, що й почули, і побачили. Ангели, пам'ятаєте, що звістили? Слава вишніх Богу, на землі мир і в людях добра воля. Нікого Бог не заставляє. І я думаю, що сьогодні нас ніхто не заставляв прийти сюди в дім молитви. Ну, дітей, можливо, звичайно, батьки просили, так? Дітки, а я попрошу всіх підійти сюди, наперед, а то ви десь порозбігалися. Давайте сюди. А чого ви так зразу... Всі дітки, всі, хто є в залі. Скажіть, а чому вам подобається свято Різдва? Why do you like celebrate Christmas? Про Ісуса. Згадувати про Ісуса. Cranes and presents and Christmas tree and God. Presents. Good. Що Христос народився. Згадувати, що Христос народився. Це вам так подобається святкувати Christmas, так? А найбільше, найбільше, що вам хочеться і що ви чекаєте? Подарки. Подарунки. А хто вдома має подарунки? Вам батьки приготували подарунки? Ви маєте? А хто вже відкривав свої подарунки? Ще ніхто не відкривали? Не знаєте, що там? Взагалі не знаєте, що там знаходиться в тих коробочках, да? А батьки вам не казали? А чому? Котика відкрили. Ну, котик в баксі, в коробочці не може довго бути, то він потрібно було відкрити зразу ж. Пройдіть, пройдіть. А чому, дітки, а чому батьки вам не говорять, що там в тих подарунках? Чому? Чому ж вони хочуть зробити сюрприз? Хочуть зробити сюрприз. Таємниця, так? Для вас. А ви знаєте, що в Слові Божому теж написано про таємницю? Який найбільший подарунок даний для нас, людей?
Ми сьогодні згадували. Ісус. Ісус Христос. Найбільший подарунок для всієї землі. І ви знаєте, що в Слові Божому також написано. Коли ми відкриваємо послання апостола Павла до Тимофія, перше послання, 3 розділ, 16 вірш, написано так. Бо безсумнівно велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Про кого це говориться? Про Ісуса Христа. Правильно. І він явився великою таємницею. Ніхто не чекав, ніхто не думав, що так воно здійсниться. Хто коли міг подумати, що Ісус Христос, Син Божий, Цар царів, буде народжений в бідних яслях чи в бідній печері і положений в ясли? Комусь з людей прийшло б таке на думку? Думаю, що ні. Нікому не. Але Бог так приготував, так зробив, щоб і пастухи прийшли поклонитися, і мудреці прийшли поклонитися, і ми з вами, брати і сестри, ми з вами маємо доступ до цієї благодаті, таємниці, яка відкрилася для нас. В свій час і подарунки ви відкриєте, так, дітки? Будете відкривати подарунки. Вони не залишаться у вас замотані в гарний папір. Ви будете відкривати їх і будете дивитися, що там. Так? Ти не будеш відкривати? Я знаю. О, ти знаєш, що тобі подарували. Батьки відкрили. Так. Ну, хто, бачите, дітки, хто що хоче, тому і батьки шукають ті подарунки саме, які потрібні дітям для розвитку, для занять і так далі. Але в свій час і Ісус Христос був виявлений, явлений для всього світу і явлений для нас, щоб ми Його прославляли, щоб ми Йому служили, щоб ми слідували за Ним, щоб ми співали разом з дітьми, прославляючи нашого Господа Ісуса Христа. В заключення нашого служіння я попрошу вас, дітки, щоб ви, хто має бажання, помолилися. Ви можете подякувати, що Ісус Христос народився, що Він прийшов заради вас і благословляє вас, і дає також для батьків ваших таку думку, щоб вам подарувати те, що саме необхідне для вас. Ви хочете подякувати Господу за це? Давайте. Давайте, церква, ми встанемо і звершимо молитву за той дар, який дарований нам, і за що він відкритий для всіх людей. І Ісус Христос доступний і для маленьких дітей, і також для нас, дорослих. Хто має бажання? Dear Lord, thank you for this day. Thank you that you were born and that you can die on the cross and that you can save us from our sins. And please bless us today and that we have a good Christmas and that you be with us wherever we go or are. And in Jesus' name I pray, amen. God, thank you for this day. God, thank you that you got born on Christmas. God, amen. Amen. Dear Heavenly Father, thank you for this day that we could come to church and glorify your name and celebrate that you were born, God. Thank you for letting Mary and Joseph
born Jesus, God, and I thank you for everything that you gave us and that you died for the cross for us. Amen. Амінь. Господи, Отче наш, ми славимо Тебе. І дякуємо за те, що Ти подарував нам можливість знову прославляти Твоє ім'я тут, в домі молитви, разом з діточками, разом, Господи, з батьками. Слава, слава Тобі, наш Господь. Дякуємо за те, що Ти прийшов на грішну землю, щоб нас примирити з Отцем Небесним, щоб дарувати нам спасіння. Слава Тобі, Господи. Дякуємо за всі вірші, за всі пісні, за те, що Ти розполагаєш серця батьків і діточок прославляти ім'я Твоє. Господи, дякуємо за те, що двері нашого дому молитви не закриті, і що ми можемо так свобідно ще збиратися, славити Тебе. Дякуємо за той великий-великий подарунок Твого спасіння і Твого життя, яке Ти з'явив для нас, Господи, яке ми хочемо унаслідувати. Благослови нас, даруй необхідної мудрості і сили надальше прославляти Тебе, Господа нашого і Бога нашого. І просимо Тебе, наш Господь, благослови і народися в серцях ще багатьох-багатьох людей і діточок наших, з якими ми разом прославляємо Тебе, щоб в свій час вони могли склонитись перед лицем Твоїм і визнати себе достойними Твоїх благ, які Ти приготував для них, о Господи, збережи в Твоїх святих руках, в цьому такому нелегкому світі. Даруй мудрості батькам, даруй мудрості всім дорослим, щоб виховувати їх в святості, в пізнанні Твоєї правди. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Хай ім'я Твоє буде благословенне по віки вічні нашого Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ну, а тепер, напевно, самий чекаючий момент для вас. Подарунки, так? Але давайте ми домовимося так, що ви не будете їх відкривати, аж поки не вийдете з дому молитви. Добре? Домовилися? Так. Дякую. Будь ласка, а тепер прийміть подаруночки. Все чесно. Ай, рік цей буде для вас щасливим, ай, рік цей буде для вас.
надії співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій співай, радій співай, радій співай, Христа Спасителя ти прославляй. І Божого всі благословіння вам бажає щастя і добра. Любові, миру, довготерпіння, живого церкві завжди служіння. І Божого всі благословіння вам бажає щастя і добра. Брати і сестри, на цьому наше зібрання прийшло до заключення. Я хочу закінчити сьогоднішнє служіння словами, які записав апостол Павло в посланні до Тимофія, теж першому Тимофія, перший розділ, 15-й вірш. Думаю, що для багатьох відомо це місце Слова Божого. І ми також себе бачимо, думаю, в цих словах. Перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, 15-й вірш. Вірне це слово і гідно всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я. Хто може приєднатися до цих слів? Будь ласка, підніміть руку. Дякую. Хто ще не приєднався до цих слів? Хто ще вагається? Хто не може сказати, що я грішник? І я нуждаюся в покаянні. Я нуждаюся в спасінні. Сьогодні день. Сьогодні дітки святкували для вас, для нас, про спасіння, яке прийшло в світ, яке прийняв апостол Павло, яке прийняв я, яке прийняли багато тих, хто сьогодні на служінні. І це спасіння ще продовжує діяти, продовжує сила благодаті Господні спасати в сьогоднішній день людей. Тільки потрібно рішити для себе це питання. Прийняти Ісуса Христа в своє серце і жити з Ним. І Господь наповнить благодаттю своєю. Він простить гріхи, як простив гріхи апостола Павла, як простив гріхи мої, як простив гріхи, знову ж таки, багатьох. Сьогодні Дух Святий кличе кожного з нас, щоб ми цінували тим, що звершив Ісус Христос. Хай Дух Святий наповнить серця кожного з вас, щоб не залишитися равнодушними, бездіяльними в ці такі нелегкі дні. І ми знаємо, що прихід Господа Ісуса Христа, другий прихід, він приближується. Все говорить про те. Будь ласка, відкрийте ваше серця, прийміть Ісуса Христа, і будемо разом прославляти Його тут на небі, тут на землі, я вибачаюсь, і на небесах разом з сонмами святих. Хай Господь благословить і допоможе зробити це правильне рішення, щоб Ісус Христос народився у ваших серцях. Робимо оголошення, що наступне наше служіння відбудеться в суботу, 25 грудня, о 10 годині ранку. А також і в неділю, 26 грудня, також о 10 годині ранку. В середу зібрання не буде. 25 число, ми знаємо, що це
такий назначений день, коли ми згадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. В заключення ми будемо звершати молитву. Можливо, ще якісь є просьби? Будь ласка, можете сказати. О Боже наш милосердний і праведний, ми славимо Тебе і дякуємо за те, що Ти є з нами на кожному місці, а особливо, коли ми збираємось разом, Боже, прославляючи ім'я Твоє, в домі молитви, над яким кличеться Твоє святе ім'я. Дякуємо, Господи, і за день сьогоднішній, дякуємо за зібрання, дякуємо за участь діточок, за участь дорослих, за слово благодаті. Ми славимо Тебе, наш Господь, що ми можемо згадувати Твій перший прихід на землю для нашого спасіння, для нашого оправдання, Господи, Ти воскрес. Але перше прийшлося Тобі так багато постраждати, щоб взяти гріхи наші на себе. Слава, поклоніння Тобі, наш Господь і Бог. Ми дякуємо, Боже, за кожну дитину, яка приймала участь в цьому служінні. Ти благослови і дай Твою охорону, Твої благословіння і надалі, щоб могли вивчати вірші Слова Твого, пісні, Господи, щоб прославляли ім'я Твоє, щоб навчилися тут на землі так прославляти, щоб там на небесах разом з сонними святими співати в небесному хорі. О, Господи, допоможи в цьому і нам, дорослим, і дітям нашим, і внукам, і правнукам, Господи, благослови. Ми в руки Твої святі вручаємо кожного і кожного із них. Допоможи, Господи, нам пам'ятати те, що Ти зробив для нас, і цінувати в нашому житті для нас невідомі дні, які будуть перед нами. Але ми хочемо, Господи, перебувати в руках Твоїх. Господи, благослови кожного-кожного, збережи від зла, від неправди, від злих недобрих людей і нещасних випадків. Боже, Ти бачиш і знаєш хворих наших братів і сестер. Відвідай і допоможи і в тих умовах прославляти ім'я Твоє святе. І на руках молитви приносимо і Анатолія Вощишина, Ти знаєш його, його стан, його переживання також сім'ї. Підтримай, укріпи і даруй, Господи, зцілення Твоє. Через руки лікарів Ти, Господи, і втрутився в тіло для того, щоб могло тіло оживитися. Благослови і надалі, щоб він міг в здоровому тілі прославляти Тебе, живого Бога. І нас, Господи, благослови, коли ми із цього місця підемо, щоб ми пам'ятали те, що ми чули, Господи, що взяли для себе, для того, щоб могли з'єднатися і ближче приблизитись до Тебе, нашого Господа Спасителя. Благослови також покаянням тих, хто ще вагається і не прийняли Тебе, який Ти добрий Господь. Допоможи і їм зробити цей крок, щоб і Ти народився в їхніх серцях, щоб жити з Тобою тут на землі і там в вічності, повіки вічні, прославляти Тебе. О, благослови, Господь, наше бажання, коли волі Твоїй святій угодно, і в суботу, зібравшись знову на цьому місці, прославити Тебе. Це все просимо в ім'я Ісуса Христа. Хай ім'я Твоє буде благословенне навіки Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Зібрання закінчене з миром Божим. Христос народився!